Любов до Аллаха, о віруючі, має свої причини, свої ознаки, які немов ключами від дверей. Це в першу чергу дотримання шляху пророка. Адже Всевишній Аллах каже в Корані: скажи, якщо ви любите Аллаха, то йдіть за мною, тобто слідуйте за мною. І тоді Аллах полюбить вас і пробачить вам ваші гріхи. Адже Аллах пробачливий милосердний. Смиренність – друга ознака. Перед віруючими та гідність перед невіруючими. Боротьба, про яку ми завжди кажемо, особливо зараз, в умовах війни. Боротьба на шляху Аллаха і страх тільки перед Всевишнім Аллахом. Як знов каже про це сам Аллах: о ті, які увірували, якщо хто-небудь із вас відступить від своєї віри, то Аллах приведе інших людей, яких він любитиме, і які любитимуть його. Вони будуть смиренні перед віруючими та непохитні перед невіруючими.